Заборонити не можна дозволити. Івано-Франківські освітяни задумались над тим, де поставити кому у питанні шкільних лінійок. Їх до цього спонукає заява міністра освіти та науки України Лілії Гриневич, що варто переосмислити концепцію проведення масових заходів у школах. Проте радикальних методів ніхто застосовувати не збирається. У профільному департаменті міста кажуть, робота у цьому напрямку тільки розпочинається. Ми направили листи директорам з тим, щоб вони визначились з форматом проведення шкільних лінійок. Ми рекомендували директорам, щоб вони працювали з батьківською громадою, бо все-таки від батьків дуже багато залежить, тому чекаємо їхніх пропозицій. Ще відповідей не було. Я думаю, що останній дзвоник все-таки буде в тому форматі, тому що часу в обмалі, я думаю, що люди готувалися, це буде так, як воно було традиційно. А вже до 1 вересня, напевно, будуть якісь інші пропозиції. Тим паче, каже Маріанна Продан, ніяких чітких вказівок з міністерства до них не надходило. Тому розраховують на активність і креативність очільників шкіл та батьківських комітетів. Так, зокрема, в 23-й школі-ліцеї вже розробляють різні концепції проведення традиційних святкових заходів для учнів. Ми проведемо ще останній дзвінок, однозначно. Вже на перший дзвінок будемо дивитися, чи як, може, поміняємо формат, може, будемо брати тільки першокласників, там, допустимо, 11-класників на перший дзвінок, зменшимо кількість людей, а інших нехай будемо пропонувати за бажанням. Можливо, так. Можна його прибрати, цей випускний, зробити об'єднаний варіант. Останній дзвінок і вручення атестатів. Оце би було, напевно, добре. Об'єднати, не розділяти. Щоб не перевтомлювати дітей, каже Олександр Кочинаш, а до обговорення майбутнього цих заходів у стінах школи долучить учнів та батьків. До слова, цього року останній дзвоник у школах Івано-Франківська продзвонить 25 травня. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402.